Моя задача, яку я собі поставив, це розказати не як є, а як має бути. І я колись трошки викладав студентам, то я буду десь в такому руслі, як студентам. Раджу, якщо ви тратите час, все рівно ви тут сидите, то краще щось записати. Якщо все рівно сидите, а потім, може, вам щось пригодиться. Я думаю, що я взяв, описав, що потрібно, але мені тоді треба було 4 години. То я склав його до години, щоб ми могли як трошки розібратися. Образ музею. Образ музею у свідомості визначається не тільки загальними відомостями, це місце розташування, назва, зміст, але його значення і тим, що він пропагує. Від цього залежить якраз у нашій свідомості відкладається. У світі відбулося багато змін, змінилися і умови, підходи до політики, роботи сучасного музею. Застосовуються нові тенденції маркетингу, менеджменту, а в умовах глобалізації об'єднуються сучасні інновації, технології і формується бренд музею та оформлення експозиції. В сучасних реаліях важливим фактором розвитку музейної справи є ідеологія, яка стає об'єктом культурної політики держави, формує напрямки музейної діяльності. Для українських музеїв має бути стратегія в більшості музеях – це ознайомлення з історією, традицією, культурою нашої нації, об'єднання українців навколо своєї історії, підняття іміджа того міста, того краю, країни, нації і допомоги зняти вуальні невдахи із тих, хто на себе одів. Тому що у нас є українці, які ходять з клеймом невдахи. І якщо вони тільки будуть знати оті три перших пункти, хоч трохи, то багато хто з них не буде в ній ходити. Музейний світ постійно і динамічно розвивається. Його складовими частинами є наступні. Це матеріальний простір, об'єкти історії, культури, природи. Нематеріальний простір та цінності, духовні цінності, соціально-культурний досвід, ідеї, знання, наші герої теж і інше. Комунікаційний простір – це громадські державні структури. Тому музеї мають включати в себе ідеологію, і матеріальні, і нематеріальні цінності мають вони пропагандувати. Тому що, якщо у нас є якісь артефакти, але ми там не покладемо ідеологію, то той артефакт можна і з іншої сторони дивитися, з боку, і він вже буде проти нас. Розумієте, якщо ми подивимося, наприклад, на... Ну, наприклад, пам'ятник Володимира Великого. Він коштує кошти, як матеріальна якась, ну, будемо казати, споруда. Але якщо ми розкажемо, що Володимир Великий – це батько слов'янських народів, що він зробив 4 таких речі, які дали життя нове нашій нації, а це перше, він створив першу монархію, поставивши своїх синів князювати на місце тих племінних князів. Він ввів грошову одиницю, щоб торгівля розвивалася по тому ж шляху із варяг у греки і навпаки. Він хрестив Русь, направив в європейську, до європейської цивілізації. І четверте, що він зробив? Він зробив релігію державною. І тому святкувати державність нашої держави потрібно, так як зараз і влада каже, 28 липня. Тому, якщо ми це будемо розказувати і показувати, ну, коли будемо бачити ту фігуру, то це вже інше. Ота нематеріальна набагато перевищує ту скульптуру або ту фігуру. Форми, які визначають розвиток музею. Глобалізація в політичному, соціальному, культурних вимірах – це перше. Інформатизація, інновації, комп'ютерні технології – це друге. Третє. Економічна соціодинаміка та розвиток ринків в реалізації музею. Наприклад, якщо ви заходите в магазин, бутік, де продають фірмені речі, то ви не дивитеся, що вони дорогі, ви їх купляєте і ви туди заходите. То чому ви не можете заходити і наші гості не можуть заходити в музеї, де є що подивитися, так як в тому бутіку? Тому ми маємо старатися зробити ті дорогі, не тільки духовно, ідеологічно, а ще й матеріально дорогі.
Там повинні бути технології, так як от розказували, які технології, щоб спасти нашу Софію, вкладають. Не будемо вкладати, вони знищаться. Тому і так ми теж робимо. І коли ми це будемо доносити людям, що це коштує грошей, що це є, і тільки тут можеш подивитися, то тоді вони будуть за це платити. І ми маємо зробити, що похід в музей – це має бути свято. Це має бути свято, на яке люди йдуть, так як вони йдуть в цирк, там теж свято роблять, театр. Але вони будуть ходити тільки тоді, коли наші музеї будуть відповідати сучасним вимогам. Музей – це місце, де з одного боку вміють продавати медитацію та роздуми, а з другого – музей перетворюється на будівельний майданчик культурної індустрії. Це міні-університет, це робота для тисячі професіоналів, історики, критики, викладачі, гіди і навіть шоу-програми. Якщо, наприклад, у Львові, у нашому музеї «Львів стародавній», ми ввели, що гіди, які зараз водять по Львову, ми їх залучили, вони переодіваються в історичні персонажі і проводять екскурсії як персонажі. Ми віддаємо їм за екскурсії ті кошти, але вони залучають більше людей, у нас більше квитків купляють. А за екскурсії вони беруть. І складаються черги наперед, щоб попасти до короля Данила, який проводить екскурсію, до там, королів Речі Посполитої. У 21 столітті музеї продовжують радикально, стрімко змінюватися. Вони розширяють кордони реальності, виходять в місцеве середовище, природні ландшафти, освоюють пам'ятники архітектури. Занедбані різні приміщення беруть і там роблять або державні, або приватні музеї. Активно проникають в медіосередовище і стають його частиною. Зараз багато музеїв мають онлайн. Зараз багато музеїв, які продають навіть свої флешки, диски, де можна подивитися. І звідти з тих музеїв проходять онлайн-трансляції різних екскурсій. Всесвітній музейний бум перетворює в останній час музеї в місце, куди притягаються великі маси людей. А також у простір емоційного, естетичного та соціального і патріотичного виховання. Я вже повторюю те, що казав, що якщо до нас приїжджають, то вони хочуть бачити нашу культуру, українську культуру. Вони хочуть бачити нашу історію. А як ми її покажемо, так будуть до нас відноситися і так нас будуть оцінювати. Музеї виховують не тільки відчуття прекрасного, але й відчуття національної самосвідомості та гідності. І це є основна задача наших музеїв. Якщо ми будемо не носити вуальний дах або клеймо, а отут собі віртуально напишемо «Я себе поважаю», то тільки ваш вид, ваша осанка вже іншим не дозволить вас образити, тому що ви не дасте навіть своїм зовнішнім видом. А зовнішній вид у вас буде формуватися від того, що ваш мозок знає. Якщо ви будете знати нашу історію, і якщо ви на якомусь форумі, я на деяких був, і там починають, наприклад, ми були там поляки, от Львів – польське місто. Я їм пару фраз, пару дат, і вони вже заткнулися, і вже це не говорили. Тому що вони знають, що я знаю, що це не так. А якщо, знаєте, коли собака кусає, коли ти її боїшся або тікаєш, і так і нас кусають в політичному, в духовному, коли ми не знаємо про себе і не знаємо свою історію. Тому ми мусимо боротися з цим. Велика роль музею полягає у збереженні історичної спадщини та передачі знань нематеріальних цінностей нації. За останні 30 років наші науковці проїхали і працювали у багатьох країнах світу. Працювали в інститутах, університетах, на кафедрах, в музеях, в архівах. Вони набрали зараз так багато інформації, яка перевертає повністю з голови на ноги ту інформацію, яку нам доводили. Чому? Тому що нам 400 років оділи окуляри Москви, Варшави, Польщі, тобто Відня, Будапешта, Бухареста. І ми носили ті окуляри. В свій час одні більші, другі менші, деякі з території не ті носили. І ми бачили тільки в тих пропорціях, в тих кольорах, що нам дозволяли. А навіщо вони це робили? Щоби ми не знали, хто ми такі.
А якщо ми не знаємо, нас можна заставити блеяти, гавкати, нявкати, тому що ми не знаємо. І можна у нас забирати наші трудові ресурси, історію у нас можна було вкрасти, корисні копалини. І всі сусіди, вони тільки що хочуть? Щоб їхні бажання здійснювалися. За нас вони не думають, вони думають за себе. І це природньо. Тому нам пора думати за себе. А ми зможемо за себе думати, коли ми будемо знати, хто ми такі. Знаєте, той, хто знає, яке було минуле, може планувати своє майбутнє. Задача музею. Перше, донести ідеологію інформації в призмі нашої, то, що я вам сказав, об'єднати українців навколо своєї історії, висвітлити історію, підняти імідж українцям та українській нації, та Україні. Зайняти центральне місце в культурному і духовному житті місцевого населення, а також національного та міжнародного суспільства. Розвивати культурну ідентичність, змінювати соціальну згуртованість, просовувати регіональні надбання і створювати нові ресурси для підняття іміджу регіонів. Ідеологічне патріотичне виховання треба розвивати і як робити його кращим. Подавати контент в експозиціях, це матеріальні і нематеріальні цінності, через новітні технології, щоб музей сприймався в сучасному часі, коли технології різко змінюються. Я сьогодні там внизу розказував деяким представникам, ті, що у нас прийшли на семінар, що коли я в Бурно створював музей, мені треба було виграти конкурс, щоб моя фірма це робила. То я за свої кошти потратив 52 тисячі євро і в великому такому залі, де стояв великий цей скелет мамонта. І там про нього тільки було написано. Я взяв, зробив повністю так по колу екрани, і коли заходили групами 10-15 чоловік, світло виключалося, включався екран передній, і там появлявся скелет цей, а потім вони почали обростати. Перше там його вени, жили, сухожилля, потім органи внутрішні, потім м'язи, шкіра, потім він оживав. Як тільки він оживав, включаються інші екрани, включається звук, і там видно, як інші там того часу звірі там бігають, щось кричать, щось їдять, а цей почав їсти листя, і тоді включається ромогенератор, включаються запахи. І от тоді люди попадають повністю в той час, в то місце, і навіть шарахаються отак, тому що ті звірі як 3D на них навіть рухаються. А після цього включається на 4 хвилини ролик і показується еволюція розвитку, як ті мамонти появилися і як їх потім Людовик задавив. І це все 11 хвилин. Але коли порахували, то 9 було експозицій, то 82% людей знаходилися в цій експозиції. У них стали черги, які записували за 2 тижні в музеї. І тоді вони збільшили ціну в 3 рази. Стало трошки менше, але все одно черга була велика. І тоді, я виграв той конкурс, почав обслуговувати, весь музей обробляти. Але це один із прикладів, як можна ті кістки показати так, що людям буде цікаво. Структура сучасного музею. Перше – це ідеологія, на що одіваємо. Окуляри українські. Показувати все, що вигідно нам, нації. Нічого не брехати, нічого не видумувати. Правду показувати тільки під кутом українським. Далі має бути стратегія. Наприклад, я вам сказав стратегію музею української нації, встановлення української нації. Це висвітлення і ознайомлення з історією своєю, всією, але вже з тими знаннями, які донесли нам сучасні науковці. Друге – це об'єднати українців. Третє – підняти імідж українцям. Четверте – допомогти зняти ту вуаль. А далі йдуть тактика. Як же ми це можемо показати? Тактичні питання. У нас в музеї такі, вони є 4. Перший – це ідентифікація нації. Звідки ми взялися, як ми розвивалися, як розвивалися сусіди навколо нас. На всіх етапах. Від трипілля до сучасності. Зараз теж ми показуємо, як ми розвиваємося. Друга – це є свобода і боротьба за незалежність. На всіх етапах ми показуємо боротьбу. Ясно, що у всіх музеях, там музей, наприклад, Шевченка, ми це не покажемо, але показувати іншу можна тактику.
Третє – це українці та їхні пращури – розбудовники європейської та світової цивілізації. Ми показуємо дуже багато історичних подій, історичних героїв, які брали участь в розвитку європейської світової цивілізації, які вклали як і науковці, як художники, як воєначальники. І це піднімає якраз імідж нашої нації, і мене особисто також. Четверта – це є шляхетність, мужність, талановитість нашої нації. Ми показуємо, знову ж, тих історичних персонажів, ті події, якраз де участвували наші. Я коли буду вам розказувати там музей, коли у нас буде екскурсія сьогодні там, то я вам розкажу, що ви багато наших героїв, ну, знаєте, як росіян, австрійців, французів, а вони були українцями. Це є стратегія, тактика. А потім експозиції. Експозиції мають бути зроблені так, щоб вони йшли в хронології з епохами, і мають працювати психологи, щоб кожна експозиція мала свою ідеологію і психологічну нагрузку. І в одних експозиціях вони мають бути отак, а в других отак, а в третіх вони просто нейтральні. Тільки тоді, коли психіка буде ходити отак, людина буде задіяна в музеї. Якщо вона на рівному, їй буде через 3-4 експозиції хочеться спати. І вона уйде звідти. Потім, після цього, у нас йде технології інноваційні, мультимедійні. Загружати багато інноваційними технологіями теж не можна. Якщо дехто думає, що він візьме окуляри, 3D-окуляри, і пусти його по цьому, по експозиції, то ви помиляєтеся. Після 15-20 хвилин у людей починає боліти голова. Фокусировка зрачка. Тому це можна робити в одній експозиції, а потім десь всередині йде в кінці. Та це добави. Якщо ви будете робити, то старайтеся додати одну-дві таких новітніх технологій, і вони нехай не повторяються, але у них будуть, каже, отак, як ми заходимо, наприклад, в Софію Київську, там є голова, там така технологія, вона одна, але всі за неї говорять. От, розумієте, а другу не треба робити, треба щось інше зробити. І всі кажуть, а там є й це, там оце, оце. І тоді ви виграєте, чим ви будете тратити гроші на одно і то же. Далі, якщо ви говорите, чому потрібна мультимедія, коли ви хочете висвітлити все в експозиції, вам треба на цей екран тексту набрати. Людина не читає його. Але якщо ви трохи тексту напишете і поставите QR-код, хто захоче, то він буде читати. І він може собі скачати на телефон, вдома почитає. Бо туди заходять і фахівці. Не тільки ті, які, знаєте, ну, в музеї є 4 категорії людей. Одні, які просто пробігають, щоб я там був. От. То йому цього вистачає. А приходить той, що пише дисертацію. А у нас там інформацію, яку збирають професора, академіки, і ми туди видаємо. Так вони можуть це взяти. Далі, якщо вам не вистачає, наприклад, у нас не вистачає приміщення зробити всі фігури, і коштів не вистачає, то у нас є великі монітори, де решта на монітор йду. 1.5 хвилини, і там є, наприклад, там Пірогов, і про нього написано. Там, ну, інші, Маклуха Маклай, там ще, і вони крутяться в тій епосі, до тої експозиції, але ті там є. І кому треба, він бачить. Ви покладіть на деякі там розділ історичний один тачскрін. І забийте туди інформацію, де він має 5-6 підвалів, що ви один, потім йдете далі, далі, далі. Може, хтось зайде тільки два. А може, хтось зайде аж до кінця і по 3-4 рази. У нас є такі люди, що 12 разів приходили до нас в музей. Тому що йому цікаво, він хоче далі. Але ви не можете зробити тільки маленьку інформацію. Ви втратите. Втратите якраз того експерта. А як дасте для експертів, то ви втратите тих, хто зайде, він не знає, куди він попав. Він каже, я що, в бібліотеку зайшов? От йому теж не цікаво. Тому ви маєте це використовувати. Далі, коли у вас будуть працювати психологи, вони мають вам зробити ще так, що на якому висоті має бути шрифт, яким кольором там має бути, а потім як він має повторитися. Тому що якщо ви даєте кольор такий, як ці крісла бордовий, він возбуждає. Якщо ви даєте синій-жовтий, він успокаює. А якщо ви даєте експозицію, наприклад, війни, і даєте успокаюючий колір, воно не в'яжеться. Треба давати туди такий колір, таку пісню, такий запах. І тому наші психологи і ще біоенергетики, ну, це не будемо говорити, бо багато хто це скаже, що це неправда,
працювали в нас в музеї, і ми це використовували. І багато людей, які пройшли через нас в музей, він каже, у мене то мурашки, то в мене волос піднімався, то мені хотілося сміятися, то мені хотілося плакати. Так оце є і є той результат, який ми хочемо добитися. Але вийти він має звідти. Отакий, це наша нація, я маю відношення до неї. Я буду це робити і всім розказувати, що це мій музей, тому що я українець, і це наш музей. Цей музей піднімає всю націю, а я теж відношуся до цієї нації. І тільки тоді ми доб'ємося цього результату. Маленький такий відступ. Може, багато хтось з вас був у музеї Полін у Варшаві. Я коли його пройшов, він великий, я ходив 7 годин. Бо я ходив як спеціаліст, мені треба було технології дивитися там. Так от я вийшов звідти, і в мене було одне питання, а що я винен євреям? Таке навішують таку цю, що всі знущалися над цією нацією, всі погано так робили, і я відчув на собі, що я теж чимось винний. Це не погано, це їхня доктрина, це їхня ідеологія. Але вони це досягнули. Якщо ви зайдете в музей Шиндлера в Кракові, то там зроблено, наприклад, там, де видно газова камера, там ті вагонетки, то вони підлогу зробили лінолеум, під нього поставили поролон. І коли ви ходите, воно провалюється. Чому? Тоді кров доходить до ікр, з голови уходить, і у вас на полу мрак. Ви такий на полу вбитий. А це досягається того, психологи це зробили, щоб у вас то відчуття було таке, що ви не могли логічно думати, ви тільки від тих емоцій маєте отримувати. Або, наприклад, за вікном. Спинами сидять якісь фігури, а там такий звук. Мойша, ти слышав? Уже 3 дні нету Абрама, а тут так його забрали. А з правої сторони видно вже вікно, і там ведуть одного з єврея під автоматом. Розумієте, вони підтягують, ти раз, і тут тобі показують. Оце є нормальна робота. І до цього треба якби нам теж йти. Кожна імперія старається по-своєму впливати на малі країни. В першу чергу це знищують історію і культуру, мову, а потім починають панувати. Тому, якщо ми знаємо, що вони роблять, то ми маємо знати, що нам треба робити, щоб це не діяло на нас. Війна проти української держави, зараз, що йде, і зараз йде, вона не зараз почалася, вона 400 років вже йде, але продовжується і зараз, і не в менші пропорції, як була. Вона працює повністю. І інформаційна політика, інтернет, радіо, п'ята колона, яка в нас є. Є люди, які ненавидять нашу історію і культуру. Є такі, яким все рівно. Але більшість є, за якими ми маємо боротися, ті, які не знають нашої історії. І вони не знають, хто вони такі. Тому основне завдання сьогодні – це боротьба за відновлення фундаменту української нації в жорсткій інформаційній війні. Якщо українці будуть патріотами своєї історії, мови, традицій, то фейки дезінформації проти фундаменту нашої нації неможливо, щоб вони спрацювали. Пропаганда – основа нашого теж фундаменту. Ми маємо робити пропаганду фундаменту нації, оцим чотирьом – історія, культура, традиція, мова, і тоді не треба за них боротися проти того, що будуть робити. Нам треба це підняти. А то воно саме вже буде боротися. Коли музеї, галереї, виставки будуть організовані сучасними технологіями, де будуть задіяні всі відчуття людини, запахи, щоб вони відчували звуки, дотик, тоді ми можемо донести посил ідеї музеїв до великої кількості людей. Розумієте, якщо тільки ми включаємо, що людина тільки читає, то вона тільки зоровий нерв працює на мозк. Якщо вона чує це ще через аудіогід, то працює ще частина мозга. А якщо вона ще бачить якусь проекцію, то і ще. А якщо вона відчуває якийсь запах, який підсилює твою емоцію, то в тебе ще щось включається. І коли от це все включиться, то наш організм працює як машина. А як тільки з одного боку, то він з одного боку не може, ми навколо рухаємося, ми вперед не рухаємося. Ну це закони психології. Тому це і ще що дуже потрібно для наших музеїв. Важливі елементи розбудови музею. Це, знову ж, ідеологія, стратегія, тактики.
а потім об'єднання матеріальної і нематеріальної частини. Неможливо показувати матеріальні речі без нематеріальної спадщини, тому що воно буде використовуватися дуже на малому просторі. Ми не зможемо використати той артефакт. От зараз привезли вольності козацькі папір, але який поштовх, як люди до того дивляться, як вони кажуть, так ми ж та держава, де наші лідери написали першу демократичну конституцію, хоча вона не була конституцією, але прообраз конституції. Це правда. Але якщо тільки показати один папірчик і про це нічого не говорити, так вони і не зрозуміють, чого і привезли. Тому оце головне. І це головне не тільки, як ви подасте цей матеріал, а як про це будуть говорити екскурсоводи. Ми з вами сьогодні на лекції вам скажу, як екскурсоводи мають говорити. Друге – це є віртуальність. Зараз світ більш віртуальний. Як нас заставляють вже вчитися, скоро операції будуть робити віртуально, може і кохатися. Так от, у нас світ віртуальний, тому нам потрібно дуже багато віртуальних речей зробити, але знову ж не повторюватися. Одну річ таку, одну таку. Нові сучасні технології, технічні новинки. І можна між музеями мінятися. Розумієте, якщо є контент десь схожий, то в одному музеї зробили, наприклад, отак як зробили там голову, передали нам, а ми їм передали дві фігури на цей час. От, і ми вже міняємося. Вони затягнули своїх ще раз туди людей, щоб подивилися, а ті туди. І так же саме ми можемо із музеями по всіх містах робити. Дуже багато є артефактів, які би підійшли для нашого музею. Але я взамін віддам вам своє, то, що вам буде треба. І так ви можете мінятися. Цим ви збудоражите суспільство, що от зараз тільки дві неділі у нас проводиться виставка така-така-то. І люди якраз на це прийдуть до вас. Тепер рентабельність, отримання прибутків. Щоб отримати прибутки, треба над цим працювати. Саме перша заповідь маркетинга – це не бути кращими. Треба бути іншими і унікальними. Якщо не на всій Україні, то на тому регіоні. То тоді ви заробите, тому що до вас прийдуть, в інших таких немає. Але знову ж, коли ви ходите купляти хліб і знаходите хлібний магазин, то ви купите тільки хліб і більше не потратитесь. Якщо ви зайдете в супермаркет, ви прийдете хліб, поки купите, ви купите ще 10 товарів. Тому у вас мають бути ще додаткових послуг штук 10. Які це послуги? Ну, по-перше, сувенірний магазин, який би міг підтримати ідеологію цього музею. Не всі сувеніри, які там на ринках продаються, там шовпотреб китайський. Треба, щоб був ваш. Кому буде цікаво, звертайтеся, сьогодні о 15:30 підійде наш технічний директор, він може вас позаписувати і ваші бажання. Ми можемо вам надавати ці сувеніри, ми можемо дати тих людей, які роблять ці сувеніри. Ми на тому не хочемо заробляти. Наша задача, щоб ми більше могли виховати націю. Якщо у нас задача спільна, то ми маємо спільно робити. І один на одному заробляти не будемо, ми поможемо. Заробляти будемо на тих людях, що до нас прийдуть. Друге, коли людина приходить, так як от казали, прийшли у Софію Київську, там ходити, ну мені, наприклад, годин 10. А я хочу їсти, я хочу в туалет. Супер, там туалети супер. От. Це вже нормально. А в деяких нема, от Хотині, там нема туалету ніде. От. Тому треба, щоб вони щось поїли. Там молодці. От. Але, кажу, в інших музеях, якщо не можете, так заключіть з кимось, що вам привозили пиріжки якісь, да? Якісь коржики, чай поставити. Невелика, але запам'ятайте, що ви заробите не на пиріжках, ви заробите на те, що вони там будуть до вас приходити і довго будуть у вас. Друге, введіть квести, щоб вони щось там шукали, додатково. Дайте бутилочку, там, не знаю, води, там, не знаю, там, ну, кока-кола, то вона не здорова, якісь пиріжки, якийсь там сувенірчик, і ви на тому квесті заробите. Ви зробите так, що квест все одно буде на 30% дорожче, ніж ваш сувенір. І ви все одно заробите, але люди прийдуть, і вони довше будуть. Прийшла мама з дитиною, мама хоче дивитися, а йому скучно. Мама, йдемо звідси, мама, йдемо. А як квест, він бігає, мама каже, йдемо. Ні-ні, я ще все не знайшов. От треба переробити от так. Далі. Ви ж можете робити екскурсії з науковцями, які будуть за 2-3 тижні роблять об'яву, що приводить, наприклад, у нас. Тарас Шухліб проводить зброя козаків, або проводять там
жінки-коханки, наприклад, князів Русі. От, у нас проводили такі. От, і от люди приходять на ту екскурсію. От, авторські екскурсії. Потім проводіть там онлайн різні з істориками зустрічі, що задають питання, це теж дають, вони потім прийдуть до вас. Робіть театралізовані екскурсії. А іще саме вигідно, коли ви зможете ваші експозиції підтягнути під ЗНО. І тоді ви берете, кажете, от у нас якраз є від 4 до 6 класу, така, їх є в ЗНО. І ви тоді зробіть невеличкі такі інформаційні стенди, які додатково до експозиції. І тоді людина приходить, читає, і вона вже відповідь має на ті питання ЗНО. Це ви робите з спеціалістами з міністерства. Якщо захочете, у нас це є, ми трохи це зробили. І це теж вигідно, тому що тоді школи ходять. Це то, що ви можете заробляти кошти із цим. Потім ви можете заробляти кошти, коли ви можете свої виставки возити на якісь інші фестивалі, де ви виставляєте, там може теж бути оплата. Потім ви можете виготовляти, якщо у вас є спеціалісти, у деяких музеях є майстерні, виготовляють там репліки, копії, а другі музеї шукають, де їх замовити. Так чому не можна замовити у того, що це роблять фахово, а шукати якихось лайдак, які тільки учаться це робити? Ми підтримуємо і музей, з одного сторони, а з другого вони фахово це зроблять. Потім ми можемо заробляти ще на тому, що робимо рекламу і робимо кластерну систему, як кущ. Ми заключаємо угоди між 3-4 музеями, деякими готелями, деякими там аквапарками і ще, і між ними робимо маршрути. І кажемо, що якщо він зайшов в музей, наприклад, Софії Київській, то до нас він вже зайде за 10% скидку і навпаки. І це вже є щось. Або той, що в аквапарки там, то він виграє конкурс, але йому дають квиток. А ми даємо тому аквапарку свою долю. І це теж працює. Ну і сама велика реклама – це коли ви маєте соцсторінку, Facebook, Instagram, ваша сторінка як в інтернеті. І коли вони пов'язані між собою, що ви в одному, а там тільки фотографія, звідти вони можуть переходити. І ви маєте постійно вести роботу. Якщо ви в Фейсбуці не будете тратити хоч 50-100 доларів в місяць, він не буде працювати. 50-100 доларів в місяць. А там SMM-менеджери вам розкажуть, що на яку аудиторію або на яку територію. Вони це знають. І може вам там будуть ще такі лекції, вам розкажуть. І тоді тільки ясно, що півроку, може, і воно і не запрацює. А через півроку ви можете закрити, воно буде працювати далі. Тому люди зараз живуть в інтернеті. І нам треба там теж жити разом з ними. І коли ви хочете ще отримати рекламу від телебачення, вони хочуть великі гроші, так зробіть якісь приводи. Запросіть туди, наприклад, пана президента. Він приїхав, приїдуть море цих, заснімуть, і всі будуть бачити ваш музей. Або проведіть там, наприклад, зараз День козацтва буде. Да, у кого з козацтвом зв'язано, так проведіть там якраз День козацтва або Збройних сил. Там, і в цей час зробіть якісь подарки для малозабезпечених або для інвалідів. І тоді преса це висвітлює, бо їм це треба, у них є в плані. І тоді вони прийдуть і покажуть вас. А щоб вас показували, вам потрібно, де буде зйомка, кругом, щоб було у вас там написано, хто ви такі, десь зверху, десь збоку, щоб вони вас розкидували інформацію за свої кошти. От ми робимо, у нас селфі можна робити коло кожної фігури, але майже коло всіх фігур є значок МСУН, Музей встановлення української нації. Де би ви не сфотографувалися, там реклама. І та реклама ходить потім по сайтах, по фейсбуках, там кругом, без нас. Але це продумано наперед було. А ще ви можете зробити так, що хто зробить 10 селфі і виставить в Інстаграм, той отримує квиток безкоштовно. От він прийшов, вам показав, розкидав, а його ж друзі теж побачать, ви дасте йому квиток.
І ще є дуже велика проблема. Я не хочу на ній загострюватися, ви зрозумієте мене, я так увально, щоб нікого не образити. Музеї не можуть працювати без агентів, які приведуть туди людей. Нормально не можуть. Держава не дозволяє їм давати, що роблять, ви знаєте, що роблять. Получається, що не всі за квитки заходять, а це вже тоді і почнуть використовувати негативно ті, що квитки продають, і так далі. Тому треба добитися нам всім, щоб було можливо агентські віддавати кошти. Тоді вони будуть офіційно до вас приводити тих людей. Не боятися ні ви не будете, ні вони. І не буде бардака, але у вас буде більше людей. Так, тепер позиціонування музею та організація роботи. Головне для кожного музею експозиції – це донести ідеологію, концепцію, історичні дані до відвідувачів, щоб досягти стратегічних здобутків. Оце якраз от тих об'єднання, оце то саме, що у вас в стратегії є. Потрібно використовувати різні методи, методики, технології. Оформляти експозиції і подавати матеріал так, щоб задіяти якомога більше органів відчуття людини. Залучити до оформлення музею психологів, які допоможуть визначити психологічний вплив на емоції відвідувача. Подавати інформацію через різні носії. Друк, картини, відео, запахи, там можна трогати щось, можна шукати. Та різними мовами. Якщо ви будете мати різними мовами, то ви донесете до всіх інших, яким би ми хотіли. О, зараз до нас почали їхати араби, так ми мусили арабську туди включити, хоч воно так 8 є. Значить, мають бути аудіогіди. А краще, щоб вони були потім відеогіди, щоб ви могли і бачити, ну, наприклад, ми дивимося на Кличка. Зараз ви нажимаєте, і він говорить ваші слова. Але потім ви бачите, як він там б'ється, там, ну, то, що краще. Або ви дивитеся, наприклад, на Хмельницького. А ви можете кусочок фільму туди закачати із художнього фільму про Хмельницького, де основні фрази він говорив. І ви тут його бачите і чуєте. І це, щоб зробити аудіогід на 8 мовах, ну, якщо музей такий, що там ви маєте, ну, к примеру, там, 12 експозицій, ти десь на півтора години, вам буде коштувати в районі 30 тисяч євро. Да. Ну, якщо вам це, у нас так не виходить. Перше, треба 8 текстів написати, це мають написати історики, потім, ну, ви маєте, ми не маємо. Потім має бути редактор, копірайтер, потім має бути диктор, на ті носій мови, на той має це зробити. Потім має бути програміст, який це запрограмує, а потім як це внести. То от виходить, що одна мова, у нас виходило десь від 1,5 до 4 тисяч євро. Китайська дорога, польська дешева, українська, російська ми самі зробили. Тому якщо знайдете краще, да, але є інше, можна через Google, воно може перекладати, але воно не перекладає так добре. Тому, але дивіться, я вам такий приклад. Є музей мадам Сісі у Відні. Там 12 років працював мій родич. Він там жив, мої родичі одні звідти. Так от, я коли до нього прийшов, це було десь років 8 чи 10 назад, вони кажуть, ми ввели аудіогіди, а до цього не було. Квито, дивіться, один музей той оцінювався 1 мільярд євро. Це вартість того музею, 1 мільярд євро. До них приходить 10 мільйонів людей в рік, приходило. 10 мільйонів людей в рік. Це значить, по 10 євро це скільки буде? Ну, помножити, так? Да? А тепер дивіться, якщо вони по 10 євро, і зайшло 1 мільйон, це 10 мільйонів, так? Да? А вони записали, у них більше цих трубок було, у них вийшло 60 тисяч євро, у нас з обладнанням аудіогіди. І вони їх продавали за 5 євро. Так от, брало не всі, брало десь відсотків 50. Так от, по 5 євро, 5 мільйонів, 2,5 мільйона євро. При вартості обладнання і того всього 60 тисяч. Рентабельність.
ну, то, що я вам казав, тут проводити квести, там, співпрацювати з партнерами, іншими музеями, турфірмами, готелями, школами, щоб забезпечити максимальну нагрузку, застосовувати сучасні технології та пропонувати відвідувачам бездоганний сервіс. Коли ви заходите в музей, ви маєте зайти туди, як в церкву, отак, і на вас щось має давити. Знаєте, що маєте давити? Чистота, уют, тепло, світла багато, персонал в гарній одежі, і всі посміхаються. То тоді він і так починає себе вести в тому музеї, так як вас його прийняли. А коли він заходить, він там не може побачити навіть квиток, тому що темно. Коли там сиростю пахне, а ви хочете з нього гроші взяти, то він каже, ви мені заплатіть, щоб я сюди зайшов. От, тому це дуже важливо. Я розумію, що зараз мені можуть задати, такі запитання не задавайте, я не буду відповідати, що у нас це нема можливості зробити. Завжди є можливість. Тільки в одних це буде зразу і багато, в другого, що не зразу і трохи. Але це можна робити. Людина, яка закохана в свою справу, вона не рахує ні гроші, ні час, ні енергію. Вона робить. Ясно, що ми всі можемо жалуватися, я теж, що такий музей, як я зробив, мала зробити держава. Не робить. Знаєте чому? Тому що у влади у нас ще нема народної влади. Коли ми виховуємо свій народ, то тоді появиться і влада, вони виберуть її. От представте собі, що за цим екраном стіна, а там живуть вівці. І ми завтра там об'ям вибори. Розумієте, так? Так от поки то стадо, яке там не стане нацією, ми не можемо мати національної влади. І воно замкнуте коло. Але якщо кричати, що темно, світліше ніколи не стає, то я вас закликаю, запаліть по одній свічечці, я свою запалив, сьогодні вам покажу, і тоді нам світліше буде. І ми не будемо нити, що погано, тому що, по-перше, нам не так погано, як ми ниємо. Подивіться навколо себе, за 20-30 років все рівно стало набагато краще у багатьом, щось інше, але ми це не цінимо. Ми теж там показуємо музеї наші досягнення. Навіть зараз до влади вибираємо, попадаються нормальні люди. Але ми їм не допомагаємо. Ми зразу кажемо, що вони злодії, що вони хапуги, хабарники і так далі. Хоча вони ще нічого не взяли. А ми кажемо, ні, він мусить брати, бо він мер, він має можливість, він бере. І виходить, що? Що людина, яка себе на плаху поставила, а ми кажемо, тепер зроби для нас щасливе життя. А ми будемо дивитися, а ще ми будемо красти, ми будемо давати хабарі, ми не будемо виконувати закони, ми не будемо підтримувати реформи. А ти роби. Так от нам треба виховати таку націю, що коли ми когось вибрали, то ми маємо його супроводжувати. Перше – допомагати. Останнє тільки кажу, потім відповім вам на питання. Дивіться, в нашій історії було дуже багато людей, які творили історію нашої цивілізації цілеї, цілої в світі, європейської, світової. Зараз у нас теж є дуже багато науковців, інтелігенції, є дуже багато. Чому нами правлять гірші і не тільки там наверху, а починає з села. У мене одна відповідь. Тому що ми так допускаємо. А щоб ми не допускали, почнемо із себе. І тоді є совість сказати, я не роблю, чого ти так робиш? І тоді об'єднуватися один одному допомагати. Якщо ви зробите класний музей, то похвалити вас прийдуть 20%, а 50% будуть вас ганчувати. У нас такий народ. Тому ви не маєте на це звертати увагу. Караван іде, а мось калає. Ви маєте знати свою ціль. Ціль – виконати завдання музеїв. Чому держави всіх країн світу величезні гроші вкладають в музеї?
це єдина площадка, яка виховує патріотизм до своєї землі, до своєї нації, до історії, через історію. Єдина, така велика, впливова. Ті є, але вони менші. Навколо нас розсипано море перлів історичних, культурних. А музеї – це є та оправа коштовна, яка їх, їхня оправа, вони її збирають і показують. Бо так ми можемо не побачити. І якщо ми це будемо розуміти, то ми будемо це вкладати в свої сили, свої кошти і це робити. Але знову ж, мені сьогодні там задавала жіночка, каже, а навіщо вам це потрібно? Ну, ви знаєте, там є така піраміда Маслова, що перше це є їда, потім холодильник, машина, там, а потім є самореалізація. У мене є холодильник, у мене є автомобіль. У мене є де жити, я хочу самореалізації. Я егоїст. Я хочу зробити таке, що ніхто ще не зробив. Це перше. Я хочу, я егоїст українець, я хочу показати, що наша нація краще, ніж інші. Але не принижу інші нації. Далі. Це те, що я кажу, що я хочу, це для себе. Друге, що я хочу підняти імідж собі не як егоїст, просто як людині. Але як частині української нації, то якщо я піднімаю цю підлогу, то ясно, що я піднімуся. Себе, коли буду за вуха піднімати, як Мюнхгаузен, то не вийде, скажу, що я хвастун. Це є друге. Третє. Щоби ви не, ну, наприклад, там, ви можете побудувати, як у нас на Закарпатті, в Біла Криниця, там, одна хата більша, друга, третя, ну, половина недостроєних, звісно, бо вже вони бачать, що воно не потрібно. Перебудовують там у магазини, там, не знаю, в готелі. Але вони хочуть зробити щось більше, ніж сусід. І хто це буде пам'ятати? А от давайте ви зробіть такий музей, вкладіть свій вклад, що і після вас, і ще декілька поколінь будуть казати, дивіться, ця людина приложилася, ця людина зробила. А чим більше про вас будуть говорити, тим більше ваша душа буде тут. Ви знаєте, що одна із ідей, чому я почав робити фігури там, тому що в християнській вірі, всіх християнських, душа не тлінна, а тіло тлінне. І якщо ми поставили фігуру того ж Володимира, Ярослава, Ольги, то їхні душі там. І тепер вони впливають на наше життя, тому що ми про них говоримо, ми їх бачимо, і вони впливають, а не Ленін, який стояв в кожному кабінеті, в кожній цьому площі, на Майдані, на значках, на квитках. Чому так робили? Щоб їхня енергетика впливала на нас. Ота сатанінська. А ми тепер виставили своїх святих. Це теж одна із. Хто не бачив фільм, то можете собі записати, подивіться фільм «Рутенія». Я мав відношення до того фільму. Да. Подивитися, і вам трошки теж стане багато що зрозуміло. Що ми не маємо що свого шрифта, що ми не розмовляємо так. Дивіться, на які, наприклад, як сказати, я, наприклад, там, я люблю колбасу. Як можна сказати по російській мові? Я люблю колбасу. Як можна сказати українською, я кажу, я кохаю свою дружину? Як по російській можна сказати? О, так значить, і колбасу, і дружину одинаково. Розумієте? Наша мова більш точніша, і більш вона передає значення інше. Якщо я кажу квітень, то всі зрозуміли, що це квіти, квітнуть, травень, трава зеленіє, але немає, і не апрель. І коли ми це говоримо, то на піднебінні у нас вібрація йде, і ми під'єднуємося до егрегора, ну, хто вірить, це не вірить, інформаційного, нашої мови, і та енергія йде на нас. А ми відмовляємося від цього. Ми половину не розуміємо і не знаємо, на нас це не впливає. Тому через наші музеї помаленьку ми маємо давати і ті вірші українською мовою, як вони впливають на нас. Перекладіть на іншу мову, вона вже не має того впливу. Ні Шевченко, ні Франко, немає. Хоча в деяких музеях, наприклад, в Радянському Союзі Франко був бунтар, да? Революціонер. Його зробили таким. Так у деяких не переробили до сих пор. Ідеологія радянська залишилась. Тому це дуже біда, що ми навіть не розуміємо, що ми далі через музеї деякі пропагандуємо радянську ідеологію.
Тому що не вистачало коштів, не вистачало знань, не вистачало бажань, не вистачало спеціалістів і так далі. Але воно впливає. Я хотів вам тільки розказати, що ми не маємо права, не маємо можливості музеї залишити такі, як вони є. Ті музеї розбудовували більшість наші діди і батьки. А у них було своє бачення, бо були тоді такі технології, така ідеологія. Зараз то змінилося. І ми не можемо зараз сказати своїм внукам, давайте до Києва, Чернівців, їдь на волах. Бо тоді їздили так. А він каже, я на самольоті, 45 хвилин я там. І тому ми не можемо це дозволити. Якщо ми це зробимо, ми програємо, що до нас не будуть ходити люди. Але це не саме страшне. Саме страшне, що ми їх не можемо виховати. Що ми не можемо достати до їхніх сердець, до їхніх мізків. Оце велике. Ми не виховуємо націю, значить ми не будемо мати майбутнього. Ми вийдемо, і на місце них сюди заїдуть ті, що менш фінансово, з Африки, звідти будуть тут. І от це ми будемо мати. Зараз всі нації в Європі, я вам даю слово, тому що я там туди їздив і багато знаю, розвивають історичні музеї, тому що до них почали їздити багато турків, там живуть індусів, арабів. І вони зараз консолідуються і показують свою націю. Фестивалі проводять, музеї оформляють, виставки, ідентифікують себе, як вони місцеві. У нас ще нема такого навали, але ми мусимо це робити, бо нам знищували і раніше. Тому ми маємо це зібрати. Я вас закликаю до одного. Не кажіть, що не можу, а кажіть, коли почнемо. Дякую за увагу, а які є питання, задавайте. Пані Нелю, питання, так? Да. Будь ласка, прошу. Я дозволю собі запитання. Я прослухавши, цікаво, звичайно, я зрозуміла одне, що роль особистості в історії, навіть України, вона досить вагома. Ну і в нашому музейництві тим паче, правда? Ми сьогодні з вами можемо згадувати Возницького, Сікорського і ще багатьох, хто долучився для розбудови наших українських музеїв і нашої спадщини, популяризації. Як ви, з вашої точки зору, з точки зору приватного музею, відноситесь до закону України про культуру, де сьогодні запровадили дві каденції для директора, мало того, ще і виборним чином, де ще так через корумповану схему? Вибачайте, але воно так. Так, значить, дивіться, питання дуже слушне. Ясно, що я не можу впливати на це, але я маю відношення з багатьма людьми, які там при владі, і про це буду говорити. Дивіться, якщо тільки ми научимо фігуристку кататися на коньках добре з партнером, потім її будемо міняти, то партнер ніколи не зможе мати успіхів. Тому не можна міняти фахівців, тому що вони якраз і є ті люди, які проводять політику того музею, вони це вивчили, у них це вже в крові, вони сплять, але в ньому сниться музей. Вони не приходять на роботу, шуфлядку витащив, проблеми поклав і попрацював, вечором поклав, пішов додому. Ні, вони живуть з цими і вдома. Ну, я думаю, що в історію музейницької справи і таких потужних людей ви теж війдете. Ні, тому що ви багато що зробили і вас знають. Але є і на місцевих людей, які це зробили. Є, якщо б не ті директора, так музеїв би не було. Це факт. Тому це треба робити що? Треба всім, навіть після нашого семінара, ми можемо написати такого листа, підписати і віддати, що це якраз оці люди. А ті, що онлайн нас дивляться, нехай вони в електронному виді напишуть свої фамілії, звідки ми туди допишемо, що це і напишемо аргументацію, чому. Це моя думка. Дякуємо. Ще запитання залу є, так. Я малесенький коментар до цього ще можу задати. Ви бачите, зараз період цих виборів, всяких директорів. Я в тому році теж проходила ці вибори. Я вже не знаю, який там в мене контракт по рахунку, я вже 20 років в цьому. Не до того. До того, що 9 чоловік в цій комісії, і всі знають, що по закону 9, в кращому випадку 50% тих людей розуміють, про що ти взагалі говориш. А той масштаб, який я
просвітлювала, ну два, може, чоловіка щось приблизно розуміли. Ви знаєте, це для мене було особисто приниження, вибачайте. Але то є так, мені здається, що такі речі, коли людина стабільно працює, є успіхи, не потрібно тих людей, над ними треба дорожати і з них пиль здувати. Це практика європейська, тому що коли, от, скажімо, я була в прибалтійських країнах, це питання теж цікавило мене. Вони кажуть, о, ми теж перейшли на виборну систему, все, але ми погралися 2 роки, зрозуміли, що ми губимо людей, ми губимо кадровий потенціал. У нас сьогодні навіть немає кадрових замін, правда? Кожен із них, я собі вирощую заміну, я над ним дружу. Я думаю, що це кожен директор має робити, бо ми колись відійдемо. Скажімо, там уже в ролі помічників там, чи ще щось, да? От, ви праві абсолютно. І тут страшенні загрози. І ми це бачили. Ви знаєте, я бачила це, коли, ви знаєте, в 2012 році мене змінили на середу. Я повернулася в 2015, і я бачила, що сталося. 70 чоловік звільнено, весь науковий, найкращий потенціал за межами мурів, всі пам'яткоохоронці за межами мурами, архітектори за межами, прийшли люди, які не знають, чому вони туди прийшли. Я говорю, і Софія тоді, вона, мабуть, якимсь чином реагувала на це, вона тоді віддала найменший затратний свій елемент, ту стіну, яка впала. Ну, то вже було, звичайно, остаточно. Але, говорю, я після, в 2015 році 2,5 роки, вибачайте, розгрібала, повертала найкращих спеціалістів, які я збирала і на яких дружала. Сьогодні пані Оксана Псарак-Павялко казала, що кадри – це все. Кожен директор без того потенціалу від своєї команди ніхто. Ми нічого не зробимо. Хоч би як ви 105 вилвою, кажуть, було, нічого б не зробили. Я сьогодні горжу своєю командою, тому те, що я сьогодні показувала, це невеличка доля того. Але то все робить команда. То все робить команда навчена. І міняти її не можна. Зміняється директор, міняють команду. Це страшне. Оце Оксана, мабуть, виключенням було. Щоб вона поміняла, змінилася. От, вибачайте за мої емоції, але це воно дійсно, що вже десь напекло. І тому, мабуть, ми якось маємо зараз у цій нашій конференції втрутитися в цей процес. І можна оставити цю, на мій погляд, оставити, залишити, вірніше, виборну компанію тоді, коли нема зсередині нікого. Ну, от непідготовлені люди, да? Або людина пішла там на пенсію, на іншу роботу і покинула свій пост, яка успішно працює. Залишити тільки в тому вигляді, де, ну, немає так в близькому оточенні людини, яка могла б очолити. Тоді є сенс робити, мабуть, якісь вибори. Все інше, я думаю, що... Я можу тільки додати. Ну, я взагалі по життю такий радикальний. Я би написав у тому зверненні, що така система виборів – це є антиукраїнська політика і знищення нашої музейної справи. От. Але це воно так. І якщо, пані Наталя, ви напишіть, що можна потім проголосувати, зробити перше звернення по цим, а друге – зробити із музейних працівників фахових наглядову раду при міністерстві, яка була дорадчим органом, і спеціалістів нормальних, то тоді можна щось міняти. Але якщо ми не будемо стукатися, ніхто не відкриє. Один-один. Ну так, але якщо ми будемо пробувати. Пане Валерію, якщо ваша ласка, шановні колеги, більш шановані, скажу окрему думку руками і ногами за 2 каденції, щоб ми не вирізнялися від ректорів, деканів, завкафедр, інших інституцій. Чесно кажучи, пане Валерію, вибачте, попри те, що ви тут господар, я думаю, що для багатьох частинка вашої промови була контроверсійною. І я б радив вам чесно слово «ідеологія» замінити на слово «цінності». Якщо ми говоримо про цінності... Ви міняєте у свої, а я у свої міняти не буду. Ні, я просто кажу інше. Дайте я висловлю думку. Коли ми кажемо, що цінністю може бути національно-патріотичне виховання, воно сприймається адекватно. Ми, музеї, у нас, власне, історія в більшості колег, мабуть, наука вище, ніж обслуговування потреб будь-якої держави, яка існує зараз на конкретно взятій території. Тому у нас є завжди дилема і, скажімо так, наукове самоцензурування, що ми можемо, що ми хочемо сказати. І я працюю в музеї Шевченка, власне, будинок музею Шевченка. Звичайно, у нас є ризик сказати, що Тарас Шевченко – це наше все. Чи ризик сказати, що Тарас Шевченко був супергероєм?
Але ми хочемо говорити про нього як людину, як феномен, і розбирати це елементами. Поглядів може бути надзвичайно багато. Я просто сказав свою думку до коментування, можливо, Євген щось додасть. Все, можна відповідати? У вас є своя думка, свій досвід. У мене працюють 51 науковець, 50 наукових організацій, 68 музеїв з 7 країн світу. І в нас колективна робота, і в нас є слово ідеологія. Без ідеології немає ні одного діла, яке ти хочеш, щоб воно впливало на людей. У нас працювали фахівці, які політологи, які психологи, тому ми дійшли до такого. Ви можете мати свою, я не настоюю на ній, це ваше. Про Шевченка. Я проти, навірно, того, щоб в кожному місті по три Шевченка стояло. Не можна міняти одного ідола на другого ідола. Тому я за те, що наш просвітитель, герой, все, але треба, щоб була якась міра. Розумієте? Тому що, якщо їх поставиш більше, то менше поваги до нього, чим коли він є один, два, три. Це моя думка. І не тільки Шевченка це казав, це всіх. Це до того, що ви сказали. Доброго дня. Вікторія Четвертак, Національний музей космонавтики. Дуже дякую, пане Валерію, за сьогоднішню, я б не сказала лекцію, а навіть розмову. Була у вашому музеї, дуже сподобалася експозиція. Деякі моменти навіть хотіла би і собі перейняти, тому що і розділи експозиції у вигляді палітурок, і дуже сподобалися дитячі такі моменти, там підказки у вигляді цукерок, і дуже сильна експозиція, присвячена ГТО. Але був такий момент, який дуже сильно зіпсував мені враження, і я би, і моє запитання в цьому і полягає. Чи працюєте або чи готові співпрацювати з співробітниками інших музеїв? Не було у Корольова прізвище Королів. Є документи, які свідчать і про походження, і про біографію. Тобто ми готові співпрацювати у цьому напрямку і якось поділитися цими нашими знахідками. Добре. Дуже дякую. Дякую. Дивіться, перше, коли ви заходите в наш музей, у нас є така велика на вході написано, що це музей української нації, де ви можете ознайомитися з історією, з фактами, які надали історики, політологи, культурні діячі. Ви можете мати свою думку, свої знання, ми їх поважаємо. Це у нас там написано, тому що я не можу відповідати як автор того проєкту за ці. Але ми хочемо співпрацювати, ми будемо співпрацювати, у кого є такі зауваження або пропозиції, то у нас от є, Влад, встань, будь ласка, підійдете до нього, дайте свої, і на яку тему ми до вас звернемося, ми тільки за, але знаєте, коли ми створювали, то ми не могли все, і ті, що нам давали, ми брали там 3-4 науковців з одної теми, вони між собою ще там сварилися, але виводили щось одне, тому я не можу сказати, що десь немає якихось там помилок, але ми брали тільки то, що я міг знайти тих науковців. Я 18 років вивчаю історію, я не історик, і я не можу свою думку тут давати. Давали тільки, що ті давали. Це одне, і друге, що ви сказали. Ми згідні ділитися технологіями, згідні ділитися своїми надбаннями, які є, своїми майстрами, які будуть робити. Навіть можемо виконувати ми якісь роботи. А ще, крім того, можемо, якщо дає, нам буде вигідно, ми можемо з вами створювати ще й музеї і вкладати свої фінанси. Чудово, я хотіла навіть порадитися, бо є такий проєкт, який вже я можу сьогодні озвучити. То так, ви запишетесь, ми з вами зв'яжемося, да. А якщо ви приїжджаєте чи ви десь живете зараз? В вашому готелі. Значить, з 8 години вечора до 9 я там буду завжди так. В конференц-залі, ви до мене підходите, і ми з вами розмовляємо на будь-яку тему. Добре, дуже дякую. Дякую.
Дякую. Марина Глушко, відділ Донецького обласного краєзнавчого музею. Ви дуже гарно казали про те, що цей музей, який ви створили, завдяки команді, яка разом з вами працювала, він став достатньо відомим. Скажіть, будь ласка, для малого музею, як залучити команду на оклад наукового співробітника у 4200? Дякую. Ніяк. Тільки дивіться, що можу порадити? Якщо тільки в тому містечку є бізнес, ресторан, якісь готелі, сувенірні магазини, ви можете їх залучити і сказати, що якщо ми разом залучимо, наш музей буде магнітом притягувати, а ви будете заробляти кошти. Поможіть нам на якусь одну-дві ставки, це можливо. Вони поки що заробляють на нас, а витрачати не готові. Дякую. Ну, значить, ще не час, треба їх переконувати. Пане Валерію, можна питання? Не бачу. Я тут, да. Євген Маловічко, Сумщина. Ну, я скажу свою думку спочатку щодо конкурсної основи, яку тут уже озвучували. Дійсно, питання конкурсів на сьогоднішній день дуже стало заполітизованим. І все це залежить, оскільки більшість, 90% закладів є комунальними закладами області, району, міста. Все залежить від волі влади, яка перебуває на той час при владі в даному випадку. Але є, це є мінусом, але, як на мою думку, конкурсна основа є плюсом, оскільки, на жаль, в дуже багатьох музеях, яких мені в Україні довелося бувати, глибинка, як ми їх назвемо, сидять директори, будь ласка, без образ, яким, вибачте, по 70 і вище, які взагалі не сприймають історію, сучасну історію України, і 90% експозиції «Ленін, партія, слава КПСС». Тому конкурсна основа, можливо, цьому є плюсом. Ну, це щодо конкурсу. Те, що ви розповідали про, хочу торкнутися фінансової частини, ну, це особисто моя думка, можливо, вона є скептичною. Музей, який не заробляє хоча б на себе, хоча б на канцтовари, це вже, на мою думку, не музей, а просто приміщення, де зберігаються фонди. Ну от чесно, це моя думка. Я скажу так, що ось заклад, який я очолюю, у нас дохід 1,5 мільйона в рік, не вистачає, чесно, не вистачає на всі витрати, але ми продаємо те, що, можливо, ну навіть би стандартний музей для когось покажеться дік, ну чай той же ж, да. Чай, тростянецький сувенір, ну але, знаєте, люди його беруть, ну це як один із прикладів, багато-багато чого такого іншого. Тут я згоден на 1000%, що музей повинен заробляти кошти і повинен шукати різноманітні форми цієї роботи. А ось єдине, що, ну, можливо, я не так зрозумів, от ви зазначали, що, здається, квиток вхідний до вашого музею вартий 200 гривень, так? Угу. Ну, здається, так. От скажу чесно, до нашого музею квиток вартує 80 гривень, це 4 експозиції, які, ну, 4 об'єкти умовно. І то люди інколи кажуть, ой, ви знаєте, це так дорого. Можливо, для міста Києва, можливо, для обласного центру. Ну, музей не повинен вартувати 10 гривень, як деякі музеї у нас 10, 15, 20 гривень, це смішно, чесно. Але й підвищувати ціну до європейських стандартів, ну, на жаль, це не на часі. Повинна, да, музей, якщо це гарний, сучасний музей, квиток повинен відповідати конкуренції. Але для, ну, для цього потрібно багато часу. Ну, можливо, це така скептична в мене думка. Добре. Так що, да, дякую. Давайте по черзі. По конкурсах я все-таки настоюю на тому, що в музеях дозволяти працювати людям, які тримають той музей, не один, щоб вони мали пріоритет. Ясно, що так, як ви сказали, що є люди, які тільки сидять, там зарплату отримують і нічого не роблять, то ясно, що там треба міняти. По тому, щоб продавати в музеї, я вам теж сказав, що я за тільки це. А тепер про ціну. У вас 4 експозиції, скільки квадратних метрів? У нашому музеї 2000 метрів квадратних, 26 експозицій, вартість музею 3 200 000 євро моїх коштів. То ми не можемо рівнятися з вашим музеєм, от, і з тими вкладеннями. І ще раз кажу, у нас тут
наприклад, у моєму ресторані націнка 300%, а я ходжу до своїх колег, у них 700 000%, і ресторани забиті. Тому, якщо людина може собі дозволити ходити в Макдональдс, платити 250-300 гривень, то вона може 200 за квиток заплатити. Далі. У нас є 6 категорій безкоштовних кожний день. У нас є один день в місяць, всі безкоштовники. То вибачайте, у мене є благодійний фонд, моя дочка має. І ми через нього теж пропускаємо. У нас до 30-40% безкоштовних ходять. Але щоб я міг зробити безкоштовне, я маю взяти з тих, хто має кошти. Але в мене є економічна освіта. Я це прораховую. І якщо будуть музейники розраховувати рентабельність, то ви програєте. Беріть економістів, які будуть рахувати. Беріть маркетологів, які будуть це робити. Кожен має робити свою справу. І я вам ще раз сказав, що до нас приходили багато людей. Там Наталя директор, технічний директор, нехай вони скажуть вам. Не було людини, яка виходила і сказала, що дорого. А ми не дотягнули до європейської ціни. Дешевше, ніж 15 євро музеїв немає в Європі. А у нас в середньому виходить 5 євро. Тому ми не беремо, але ми піднімемо ціну. Ми піднімемо теж ціну, як тільки люди будуть підніматися. Я зараз будую ще один там павільйон. Того року я купляв ліс, не того, весною, 3600 гривень куб. І тепер я купляю 8 тисяч гривень, через півроку. Я купляв стеклопакети. Мед 1500 коштувало, тепер 4 тисячі. Так вибачайте, якщо мені купляти, де мені заробляти? І ті люди, що кажуть, що їм жалко потратити на культуру, вони будуть рабами через якесь покоління. Вони будуть купляти колбасу зараз дорого, а музей буде для них недоступно. Значить, вони будуть колбасу вже не купляти через покоління, бо не будуть грошей, тому що вони не можуть себе виховати, вони не можуть добитися своєї правди і панувати на своїй землі. Це моя думка. Олена Михайловська, Хмельницький обласний художній музей. Ми зараз працюємо над тим, щоб створити клуб друзів музею. І це досить непросто. І одна з проблем пов'язана з тим, що не існує закону про меценатство. Скажіть, будь ласка, ви як меценат, що б полегшило вам життя, як ви бачите цей закон? І друге, чому його не приймають роками? Ну, дивіться, про меценатство не приймають, ссилаються на відмивання грошей. Це вони ссилаються, і тому вони не хочуть, щоб такий закон працював. Друге, що ті люди, які зараз могли бути меценатами, що в них є гроші, вони не хочуть ними бути, тому їм закон це не потрібний. Мені, якщо я заробляю, і мені сказали би, що я даю на якийсь музей, і мені тоді податки зменшують на той відсоток, мені вигідно, бо я цим працюю. А тим, які зараз у владі, вони мільярди мають, вони нікуди гроші не вкладають, і тому їм не треба цей закон. Це моя думка. А тепер, як можна працювати? Дивіться, я не хочу бути меценатом, я хочу бути партнером. Якщо ви доб'єтеся, що, наприклад, от у вас є місто, де приїжджає там хоч 300 тисяч туристів, якщо є, плюс місцеві, то тоді я знаю, що там можна зробити музей, в який зайде 50 тисяч. 50 тисяч, якщо ми скажемо по 150 гривень, ну, наприклад, по, скільки це буде, по 5 євро, да? По 4 євро. 4 євро. Значить, це буде 200 тисяч євро. 100 тисяч – це затрати буде, 100 тисяч – залишиться. Значить, я можу 500 тисяч вкладати. За 5 тисяч, за 5 років я відб'ю ті гроші. Значить, я 500 тисяч в той музей можу вкласти. Я тоді вам пропоную. 250 я, 250 ви. Якщо ні, ви знаходите свого партнера, а потім ви, щоб розкручувався ваш музей, кажете, давайте робіть це в нашому музеї, отут кусок. То тоді наш магніт затягує туди, до того, конкуренції не буде, тому що різні будуть. Це теж прораховували, ми робили це в Чехії так. Тому є міська рада, які я завжди раджу. Ну, наприклад, я радив Кам'янець-Подільський міській раді, як беремо до Хмельницького. Я кажу, дивіться, Кам'янець-Подільський приїжджає 600 тисяч людей. Ну, статистика порахована з ними, з усіма. 4 музеї є, і маленьких, і є фортеця. Фортецю заходить десь до 300 тисяч. Значить, 100 тисяч легко може зайти в музей, який ми побудуємо. Я знаходжу там приміщення і кажу, от є приміщення, вже є. Але кажу, щоб це працювало, треба 4 умови. Перша,
зберіть всіх працівників, господарів магазинів, ресторанів і зробіть так, що кожен розбере якусь національність на себе, які там жили. Хто там жили? Літовці, там, поляки, українці, вірмени. І вони нехай оформлять свій заклад під ту культуру. Дизайн, кухня, одежа. На вулиці виставте 2-3 городових, ці, які будуть входити в ті формі, і направляти в музеї. І щоб вони ще спілкуватися, могли розказувати про місто. Поставте в кожній цітошці тачскрін, такий невеликий, де буде написано «Вірменська культура». Ну, нажав, тобі вірменські точки. І там написано, що раз в тиждень вірменський буде якийсь захід там, фольклорний вечір, чи, а там польський. І тоді ви зможете затримати на 2 дні більше в місті там. А наш музей буде тим, і ще одним, один магніт – це є фортеця, а другий буде оцей музей. 2 таких великих, а третій буде якраз оце така, будемо колективна, ну, будемо казати, колективний музей. І тільки 3 магніта можуть затримувати людей. 2 вже не затримують, це прораховано. І всі бізнесмени, які там є, вони будуть зацікавлені, тому що у них буде більше доходу. Але доказати цим людям так неможливо. Вони не будуть вірити, тому треба мотивація. Тоді міська влада має йти на то, що вони їм кажуть, ми зменшуємо вам місцевий податок, ми робимо, беремо на себе рекламу, ми вам даємо ці місце під ці майданчики літні, ми вам допомагаємо там створювати якісь фольклорні свята, ще додаємо, щоб у них було, що й держава, ну, місцева влада вкладає. А місцева влада потім візьме податками, відрахуванням після того, коли почнуть ходити туди люди. І це тоді працює. Але це в комплексі працює. Так не працює не в комплексі. Ясно, що в нас людей дуже, ну як, ті, що заробили кошти, не всі є патріотами. Тоді їх треба зробити зацікавленими, мотивованими. А після мотивації він буде кричати, що він патріот. Але перше він йде за грошей. А потім ясно, що то і соціально вигідно, і політично вигідно. Але він це потім зрозуміє, а може і не зрозуміє. Але робити все одно буде. Такий підхід ми стараємося робити. Не знаю, тут є з Франківської, Чернівецької області. От, так от я побудував Мигово, знаєте. Як Мигово розвивається? Це один із магнітів Чернівецької області. Коли я купляв там землю, 14 гектарів землі купили. Втроєм ми уклали 12 мільйонів доларів. Ми зробили 3 підйомника, каток там зробили, готелі, магазини. А навколо нас побудували зараз, у нас на 300 людей, а побудували зараз на 2 тисячі людей навколо готелі. Ми зробили дорогу, газ поставили ці станції зв'язку, і вони почали будуватися. І тепер місцева влада має податки село більше, ніж район. І туди їдуть люди з грошима віддихати. Ті жіночки там продають свої яблука, у хату пускають. Знаєте, кажуть, не знаємо що, але так класно стало щось у нас жити. А ми вклали туди гроші, і ті бізнесмени не хотіли з нами вкладати. А тепер вони продавали, знаєте, землю по 7 тисяч доларів. Я купляв по 100, через 3 роки сотка стоїла 7 тисяч доларів. Це не правда чи правда? Знаєте це? О? Але якби ми це не зробили, не було би. А тепер дивіться, Хмельницька область, Тернопільська область кусок Франківської, Чернівецька, Молдова приїжджають кататися туди, в Мигово. Не на Буковель, тому що на Буковель треба їхати іще 4 години, 4 назад. А скільки тоді кататися залишається? А купити там каву за 100 гривень, або салат із капусти за 200? Люди платять там, а там ні, там ціни актуальні, такі нормальні, і там 2 тисячі людей можна кататися. Другий, мій партнер, який зі мною, побудував Сонячну долину з другої сторони Чернівців. І ми вже двоєм маємо на зиму і на літо. Потім ще наш один партнер побудував на озері, це ми домовлялися. На озері великий літній, як на Сторожинець їхати, там літній такий аква, да? Аква. От, третій. І от оці 3 точки вже дали багато, а потім вже почали менше робити і менше почали працювати. Але все рівно проблема. Знаєте яка? Кам'янець-Подільський, Хмельницький і той регіон приїжджає 1 мільйон людей. І Хмельницьк, і Хотин, наш Цокиряни, 1 мільйон. Косів,
Кути, це Франківська область, а туди Вижниця, Путила, Селятин, теж 1 мільйон людей, а в Чернівці 260. Тому що все за містом є, а в Чернівцях немає. Я меру, зараз мер теж, ми йому допомагали до влади приходити, нормальна команда там. І ми їм кажемо, давайте зробимо музей. Якщо зробити зараз музей Буковини і виділити співача Буковини. Ви знаєте, що половина в Росії і в Україні співає з Буковини. І якщо це зробити, то люди на це приїдуть. У нас є університет в місті, і більше нічого, що так аж подивитися. А зробити цей музей, вже два є. І треті зараз вже роблять такі ресторанчики національні. І оце, що тоді ми можемо затягнути туди людей. Якщо там мільйон, то 500 тисяч легко зробити тут. Але знову ж, це треба працювати. А розумієте, якщо нема плану, який узгоджений із тими, хто там бере участь, нічого не можеш зробити. От збираєш їх, розказуєш. Ні, коли ти сам робиш, от я там робив, підтягнув, от теж Мигу я підтягнув. Я там ще будував в Косові, там легенда Карпат, я теж ніхто там не мав ніколи баз. Я побудував базу, почав навколо будуватися, весь район почав розвиватися. Почав вчити фольклорних колективів, ми вивчили, і вони тепер по всіх, навіть у Буквель їздять. А до цього вони не працювали, не було де. Ми зробили дерев'яну посуд, гуцульську одежу, і я підбирав офіціантів, які мали діалект гуцульський. Чому? Так приїжджають з Донецька, з Луганська, з Москви. Вони що хочуть, сосиску і пельмені їсти? Ні, вони хочуть гуцульської їди, так ще щоб з ним, з гуцульським тим темпераментом, тим акцентами розмовляли. Вони то обалдіють. І за це платять гроші. Це є маркетинг. Але коли багато хто це перейняв, водили, а потім вони то спустили. І воно тіряється. Зараз Карпати загружені 11 місяців в рік. І за те, що багато наплив, уже розвитку не дуже йде. Тільки є кількість, якість вже тіряється. І вони тоді програють теж. То ж саме, що в Криму було. От. Тому, розумієте, я був помічником по туризму, радником у Вишиванюка і у наших трьох губернаторів Чернівецької області. Я заставляв всі заправки, які тоді робили, щоб були туалети. Тому що робили заправки, туалетів не було, неможливо нікуди туриста повезти. Я одних віз звідси сам із аеропорту з Борисполя і десь у Вінницькій області. Осінь, кукуруза, він каже, тойлет, тойлет, говорю, пліз, тойлет. Вони пішли, ходили, один приходить, сорі, говорю, where is the toilet? Він ходив по кукурузі, не знайшов і каже, нема. От. Тому це вже, у нього вже такого немає, це вже слава Богу. І слава Богу, що зараз і дороги роблять, дороги вже дуже багато що зробили. Особливо таким, між областями. Тому нам треба що? Об'єднуватися з туристичними фірмами. Туристична фірма не заробить коштів, якщо вона не привезе туриста. А турист не приїжджає їсти і спати. Він приїжджає отримати емоції. А емоції дають музеї, фестивалі, розумієте, от, різні послуги, там, катання на лижах, на конях. Оце дають. І тому без музейників туристичні фірми мертві. Тому треба об'єднуватися. Влад, можеш встати? Дивіться, от є Влад, як хто захоче спілкуватися з нашим музеєм, до нього підходіть, запишіться, і по якому питанню? Ми зразу тоді можемо реагувати до вас. Які ще є питання? Тільки про життя на Марсі не знаю. Є ще питання в залі? Є, так? А поки ми доходимо, ще питання в нас є від онлайн-учасників, Валерій Васильович. І воно звучить в нас так. Щодо ЗНО, як згітувати самих вчителів? Тобто, якби співпрацювати із адміністрацією музею? Ну, дивіться, всім музеям раджу, якщо це можливо, у наших приватних можливо, учителів запускати безкоштовно. Директорів музеїв так, з райно домовлятися, що зробити екскурсії для істориків, для тих, безкоштовно. Проводимо екскурсії, потім показуємо їм, наші напрацювання з Міністерством освіти, де програма ЗНО, по яких питаннях, вони це вивчають і кажуть, да, є печатки наших методистів з міністерства, є ті програми, вони подивилися і вони бачать, що це їм потрібно. І тоді ми кажемо, дивіться, ви, ну я вам розказую, але не всім розказуєте. Дивіться, ми кажемо, у нас, наприклад, квиток
там 160 гривень для дітей. Дивіться, ми кажемо так, ви платите 160 гривень, а ми вам на школу перераховуємо 20 гривень з кожного квитка. Для того, щоб ви могли в класі собі зробити якийсь куток історичний, щоб у вас були якісь кошти. І тоді теж це вигідно. Далі ми кажемо, ті діти, які отримували квиток, вони ж отримують квиток, ми кладемо печатку, і тоді вони можуть привезти свою родину, і вони мають 20% знижку для своєї родини на цьому. Вони знову зацікавлені. Можна питання, так? Так. Дякую. Доброго дня. Мене звати Світлана Бучаста, я директор музею, художньо-меморіального музею Лію Химовича Рєпіна, місто Чугуїв, Харківська область. Я сьогодні для себе почула дуже цікавий ваш досвід музею як бізнес-проєкту. Але я не зовсім розумію, якщо можна, поясніть. Ваш музей має колекцію аутентичних предметів. Ви музей чи історичний парк? Бо якщо історичний парк... Я відповім. Так. Питання все? Ні, я тоді продовжую. Ну, якщо коротко, то можна, будь ласка. У нас 4 музеї в одному. Так. Перше – це музей фігур історичних, які максимально наближені до так, як вони виглядали. Тут говорили якраз про технологію. Ми в Польщі заказували по черепам, щоб, як вони виглядали. Історики працювали. Далі, другий музей – це музей діарам, де є запахи, звуки, там проекції. Третій музей – це інформаційний, де у нас є як на моніторах, так і на стендах, так на тачскрінах, і там іще є копії документів. І четвертий музей – це артефакти. Це якраз ті музейні експонати, які є. Трипільська у нас кераміка, скіфське золото, зброя, там скіфів, сарматів у Русі, козацька зброя, потім з Майдану. Це є четвертий музей. У нас всі разом, і у нас називається галерея-музей. Ну, тобто ці археологічні речі, є. То те, що піднято з землі, так? Так. І, передані з інших музеїв на так, виставку. Так, тобто аутентична колекція так. У вас присутня. Ну, і ще то, що стосується ідеології, я теж хочу так, ну, якщо можна, поділитися тут своїм досвідом. Для мене було теж після ну, цієї радянської доби дуже важко перейти від ідеологічного музею до іншого якогось музею, та, європейського. І ось колись на такі зустрічі, конференції міжнародні, я задала пряме питання своїм колегам з Франції і Німеччини. Чи виховуєте ви у людей, чи викликаєте ви у людей своїм музеєм відчуття гордості за свою країну, за свою націю? Знаєте, що вони мені відповіли? Вони кажуть, ні, бо гордість – це не конструктивне відчуття. Ми виховуємо відповідальність, відповідальність за свою країну. І саме критичне мислення – саме основа музею на науковій, дуже важливо, науковім підґрунті дозволяє зрозуміти істинну історію свого народу, своєї країни, зробити правильні висновки і не наробити тих же помилок, які робили в історії. Ну, а взагалі я вам дуже вдячна за той досвід, який сьогодні я від вас почула, але ваша категоричність дещо напрягає, якщо чесно. Дякую. Дякую вам. Ви все правильно сказали, тільки я такі ж питання задавав теж німцям. Вони казали, ми не виховуємо патріотизм, ми з ним народжуємося. Тому що патріотизм був уже в наших дідів і в батьків, а в нас його вихолостили, у нас його не було в більшості. Тому ми мусимо його повертати. Ну, це думка нашої команди, я не настоюю. А тепер кажу, чому категоричність. Знаєте, якщо б я будував музей і мав відношення до держави, то я б його ніколи не побудував. Якщо б я слухав всіх, хто мені радив, я б ніколи не побудував. Тому у нас є вироблена концепція, у нас є свій стержень, який неможливо передавити людям, які не мають фахової підготовки. Якщо є фахова підготовка в тому напрямку, нас може тут. Якщо там, тут. Але поки ми не знаємо, хто нам говорить, наприклад, і про що.
ми не можемо реагувати, ми просто в бік. Я розказую вам один приклад. Я очолюю велику організацію по бойових мистецтвах. І коли ми приїхали на один з'їзд, то тут сказали, давайте будемо голосувати, хто за це. Я кажу, можна слово? А вони, що ви хочете? А хто буде голосувати? Не всі. Кажу, так дивіться, там мій водій, а там мій тілоохоронець. Вони теж голосують? Давайте ми узнаємо, хто в залі сидить. І яка його ціна, його голосу. Голосує академік і голосує кандидат наук. І голосує студент першого курсу. Вони одинакові мають голоси? Тому слухати ми можемо тільки спеціалістів і окремо, по різні темі, і до вас дослухаємося. Ви спеціаліст в тому, ми то, що ви там, ми тільки будемо за, якщо нам все будете радити. Але мені 62 роки, і я вже не маю багато часу тратити на те, щоб з ким спорити. Я маю час, щоб щось робити. Якщо маю з ким, роблю з ким. Ні, роблю сам. Я відслужив у таких військах, де був такий лозунг «Ніхто, кроме нас». Так, я думаю, кроме мене ніхто не зробить. Мушу сам робити. Хоча знаю, що роблять, і не гірше, і багато роблять, і я радий. Дякую. Скажіть, будь ласка, ще питання є? Так, так, можна? Так, так. Ага. Так, ну, мене звати Валентина Бичковська, директор Музею книги і друкарства України. Да, вітаю вас, пане Валерію. Вдячна і за ту роботу, яку ви робите, і, звісно, за той музейний простір, який ви створили. Звісно, багато що, можливо, неможливо зробити в наших музеях. Про це я не хочу зараз зупинятися. Тобто є дуже багато цінного і завжди наголошую на тому, що від кожного, з ким ми партнера, ми спілкуємося, ми завжди намагаємося брати найкраще. Тож у вас є дуже багато того цікавого, що і нам властиво потрібно. Зараз моє питання буде стосуватися, можливо, зовсім несподіваної теми, а це оренди, оренди приміщень. Скажу, для чого я це зараз ставлю, це питання. Перш за все, мене цікавить, от я так розумію, що ви зараз знаходитеся в приміщенні музею Другої світової війни. І, вочевидь, у вас між вами, напевно, є орендні стосунки. І, напевно, що якимось чином ці орендні стосунки відповідають, скажімо так, і вашим можливостям, і відповідають потребам музею Другої світової війни. Скажу, чому постає таке питання. Буквально в квітні місяці цього року була відмінена постанова Кабміну, якої ми дуже-дуже домагалися, комунальні музеї міста Києва, про 1 гривню, щодо оренди між музеями. Наприклад, в нашому випадку ми знаходимося на території Києво-Печерського заповідника, і на території Києво-Печерського заповідника знаходяться кілька музеїв, великих музеїв, які мають велику історію, великі колекції. Це музей театрального мистецтва, який вже 100 років святкує. Наш музей, який має колекцію 58 тисяч експонатів, музей декоративного мистецтва. Так от, оскільки відмінена ця постанова в квітні місяці цього року, то уже заповідник, Києво-Печерський заповідник, надіслав листи, я зараз від колег це скажу, саме музею театрального, музею декоративного мистецтва, надіслав листи про необхідність сплачувати оренду 3% від вартості майна. А це, скажімо, при тому, що в бюджет, звичайно, ці гроші не закладені, для музею, наприклад, декоративного мистецтва вливається в суму 7-9 мільйонів гривень, що є нереально. В нашому випадку, в моєму випадку, в нас була угода так звана безстрокова, безоплатна, і я цієї угоди тримаюся, хоч заповідник зі мною судиться. Минулого року ми такий суд, ініціатором був заповідник щодо суду, ми виграли цей суд в господарському суді, проте заповідник не припиняє саме в цьому напрямку активної діяльності і знову через рік подав на суд з тої ж причини. Проте
колегам нашим запевняли, що буде 1 гривня, ну на сьогодні вони погодилися на нову орендну угоду, і от вони мають уже результат, їм висунули орендну плату. Питання у мене таке, як ви думаєте, і звертаюсь до всіх колег, адже тут більшість зібралися директори музеїв, чи це є взагалі нормально в нашій країні, коли один музей хоче взяти з другого музея, який, вибачте, має і велику колекцію, і довгу свою історію, хоче взяти з якусь незрозумілу суму, яку ми так само не розуміємо, де ми маємо взяти, я вже мовчу про те, що, ви знаєте, ми робимо дуже багато музейних проєктів, ви робите прекрасні проєкти, і от саме коли би наше спілкування та співпраця, в тому числі з колегами, як із заповідника, так і якраз би ґрунтувалася на побудові нових проєктів, у нас чомусь іде оце питання, розумієте, як утримувати заповідник, якого утримує Міністерство культури, як національний. От що ви можете сказати з цього питання? Дякую, я думаю, що питання не до мене, це більш виступ, чим питання до мене, тому що я це не вирішую. Я можу сказати тільки, як ми. Нам також порахували вартість приміщення, в тому 6 метрів під землею, 3 тисячі євро метр квадратний. А звідти 2%, як по закону, для музею. І ми платимо 150 тисяч гривень місячну оренду фонду держмайна. А від держмайна 30 чи скільки там відсотків платять музеї Другої світової війни. Ми не маємо відношення напряму сюди. Але теж рахуємо, що це теж неправильно, тому що ми робимо те, що мала би робити держава, ми тратимо багато цей, а то, що у вас, це взагалі кощунство, думаю. Але вирішувати я не можу, але якщо ви всі разом, і якщо там десь має бути підпис, я теж підпишуся, да, що треба змінювати те, що ми втратимо. Хочу вам сказати, що я більше відповідати не зможу. У нас вже 10 хвилин, як має йти екскурсія в музеї, там знову ж я провожу, так я маю по дорозі відпочити.